поряд з іншими важливими процесами, які проходять в нашій державі, важливо увагу прикуто українського суспільства, так і засоб масової інформації до проблем життєдіяльності Збройних сил України та інших військових формувань, зокрема ті, що дислоковані на території Автономної Республіки Крим. Довідково можу сказати, що на період анексії в Криму було дислоковано біля 250 військових частин, установ і військових організмів, це Збройних сил, прикордонної державної служби, внутрішніх військ та інших військових формувань. Загальною чисельністю десь біля 22 тисячі військовослужбовців та членів їх сімей. Тобто на території Криму перебувала значна частина як військовослужбовців, так і членів їх сімей. В зв'язку з анексією Кримського півострова, тобто це призвело до неможливості виконання військового обов'язку військовослужбовцями, нормального функціонування військових частин, виконання своїх функціональних обов'язків, в зв'язку з тим, що значна частина військових частин були заблоковані, захоплені, що не давало можливості виконувати нормально свої функціональні обов'язки. В зв'язку з цим органами прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері за цей період внесено до єдиного реєстру та розслідується десь біля 60 кримінальних проваджень. Враховуючи цю ситуацію, яка склалася в Криму, 23 березня Ради національної безпеки України було прийнято рішення про передислокацію військових частин на територію материка, на територію України і евакуацію військовослужбовців та членів їх сімей, а також переведенням військового обладнання, зброї, боєприпасів, що належить до військових частин. Зазначене рішення Ради національної безпеки 24-го було введено в дію указом президента, де надано вказівки Кабінету міністрів та іншим органам державної влади, міністерствам, відомствам, правоохоронним органам виконати свій обов'язок щодо передислокації військових частин, забезпечення їх проживання членів сімей і тому подібне. З метою виконання належного виконання цього указу президента, а також рішення Ради національної безпеки прокуратурою генеральною було направлено військовим прокурору в регіонів з нагляду за додержанням законів відповідного листа з вимогою посилення нагляду за додержанням законів щодо соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. І зорієнтовано на те, щоб вони реагували на кожен факт правопорушень. Щоб військовослужбовці, які прибули на матрик, були забезпечені як матеріальним, речовим, грошовим забезпеченням, мали нормальні умови проживання і тому подібне. Це перше, що було нами зроблено, направлено такого листа. Друге, 1 квітня цього року мною проведено за участі заступника міністрів, заступника командувача внутрішніх військ та інших керівників військових формувань проведено нараду робочу, де обговорено було питання щодо проблемних питань передислокації військових частин, щодо проблемних питань у проходженні військової служби військовослужбовцями, щодо проблемних питань у забезпеченні військовослужбовців та членів їх сімей всіх необхідних речей в зв'язку з передислокацією. Тобто, так як я і говорив, це забезпечення жилими приміщеннями, гуртожитками, грошовим забезпеченням і тому подібне. Значить, на цій нараді ми обговорили, які проблемні питання. Складено було протокол, який направлений до виконання кожному керівнику військового формування. На теперішній час, відповідно до плану роботи, нами заплановано проведення перевірок Генеральною прокуратурою і всіма прокуратурами, органи прокуратури України, на теперішній час здійснюється перевірка щодо обороноздатності, мобілізаційної готовності і боєготовності
військ Збройних сил України та інших військових формувань. Значить, де зосереджено увагу на також на соціальному захисті військовослужбовців Збройних сил та інших військових формувань і передислокації військових частин на материк. Я хочу сказати, що дуже вдячний засобам масової інформації про те, що багато інформації про певні проблемні питання та порушення у військовій сфері, які мають місце, саме піднімаються вами. І що ви даєте поштовх, даєте ту інформацію, за яку ми проводимо перевірки і безумовно реагуємо на всі правопорушення. Хочу сказати, що прокурорами з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері 100% проводяться за всіма інформаціями, за всіма відомими правопорушеннями перевірки, здійснюються відповідні заходи реагування, вносяться до єдиного реєстру відомості про кримінальні правопорушення, і так буде і надалі, за всіма фактами. З приводу, окрім того, що така інформація появляється в засобах масової інформації, з цього приводу до нас немало надходить звернень громадян, звернень військовослужбовців, а також звернень народних депутатів. За цими фактами всіма, які зараз тривають, що стосується військовослужбовців, що стосується передислокації військових формувань, нами проводяться перевірки. Вони будуть проведені у квітні-травні, завершення, і за всіма фактами обов'язково буде прийнято відповідне рішення. Ну, для участі у брифінгу я запросив своїх колег, які будуть мені допомагати, і постараємося надати на ваші запитання відповіді у межах тем і в межах компетенції. Тому поруч зі мною є заступник начальника управління, начальник відділу захисту прав і свобод військовослужбовців та інтересів держави Голуб Валерій Трохимович, а також начальник слідчого відділу Стригун Андрій Анатолійович. Міністерством оборони відпрацьовано план, графік виводу передислокації військовослужбовців на материк з Криму і визначено військові частини, куди вони будуть переміщатися. Це в основному Одеська область, Миколаївська область і Київська область, місто Київ, Київська область. На території військових частин, на території військових санаторіїв, де є змога забезпечити ту життєдіяльність військовослужбовців, щоб вони мали належні умови і могли функціонувати. Безумовно, що мають місце випадки, де за такий короткий проміжок часу не вдається ще забезпечити повністю належне утримання військовослужбовців по місці дислокації. І була інформація про те, що 13 військовослужбовців, які виведені з Криму і перебувають дислоковані зараз на території однієї з частин в Одеській області, розташовані були в адмінбудівлі, яка не має тих умов для проживання. За цим фактом, це тільки вчора було в засобах інформації, прокуратурою Одеського гарнізону вже відреаговано, проводиться перевірка і вживаються відповідні заходи до командування. А нами така інформація Генеральної прокуратури буде узагальнена по всій Україні і будемо, безумовно, що такі питання піднімати перед Міністерством оборони, перед Генеральним штабом для того, щоб забезпечити військовослужбовців належним майном. В тому числі проблеми виникають, що стосується грошового забезпечення. Оскільки військовослужбовці отримали грошове забезпечення в Приватбанку карточки, вони заблоковані. В зв'язку з цим також зараз дано вказівку фінансовий департамент Міністерства оборони, який видає відповідні атестати і таким чином виплачують грошове забезпечення військовослужбовцям.